З самого малку Максим Бровченко захоплювався незвіданістю небесного простору. Майже кожна картина підлітка пронизана спільним мотивом – елементами космосу. На полотнах хлопець зобразив реалії сьогодення, подружжя українців, яких назавжди розлучила війна, рідний Бердянськ та душі загиблих людей на тлі зруйнованих ракетами домівок. Найбільше Максиму подобається робота рятувальників, тож присвятив їм одну з картин – пожежно-рятувальна автівка, що їде у космосі серед зірок. Максим зізнається, що хоче, аби на порятунок життів надзвичайники добиралися із космічною швидкістю. На ній зображена рятувальна машина, пожежна рятувальна машина, яка мчить зі швидкістю світла. Тому що я хочу, щоб рятувальні машини саме так мчали, з такою швидкістю. А як ти обираєш, що саме ти будеш малювати? Як ти це розумієш? Ну, у мене з'являється в очах таке світло, яке ось так мерцає. І взагалі, коли я малюю, я ніколи не знаю, що я малюю. Від початку Великої війни картини Максима патріотичної тематики стали впізнаваними по всій Україні. Не одну виставку побачили зображення герба України, який складається із людських фігур, та живу ляльку-мотанку, яка оберігає наших воїнів. До себе в гості Максима запрошували Валерій Залужний та Олена Зеленська. Максим підліток, але він дуже вмотивований. Я не вперше на виставці картин, як він зробив собі позивний «Космо-Макс». Розпочав він малювати саме на тему космічну. Зараз у нього дуже багато робот на патріотичну тематику. І ми взагалі щасливі з того, що Макс з міста Бердянська. Минулого року Максим видав власну книгу під назвою «Планета А», в якій показав сприйняття світу людьми з аутизмом. Виручені з продажу книги кошти родина передає на допомогу дітям з аутизмом. Підтримує захоплення сина і мама Оксана. Жінка заснувала гурт «Ситуація» та під час своїх концертів також збирає кошти на ЗСУ. Ми разом з вами, з України, прості громадяни своєї країни. Тим мовам пісням, бо солов'їн, народу велика, єдина родина. А от Максим у такій допомозі став справжнім лідером. Деякі зі своїх картин хлопець продає за донати на ЗСУ. Відтак, за останні 2 роки на потреби армії юний художник передав понад 100 000 гривень. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.